Терміново виїхавши на місце події, правоохоронці встановили, що потерпілий займається перепродажем транспортних засобів та валютними операціями. Також стало відомо, що невідомі особи зацікавились питаннями співпраці з потерпілим і домовились про зустріч у кафе, що на автодорозі Київ-Чоп неподалік Рівного. Зустріч відбулася у домовлений час. До автівки потерпілого підійшов невідомий. Впевнившись у його особі, чоловік представився співробітником СБУ та сів у транспортний засіб на місце пасажира. Між чоловіками раптово виник конфлікт. За мить до водія підійшов ще один чоловік. Закинувши потерпілого між сидіннями водія та пасажира, зловмисники завели Лексус та швидко поїхали у невідомому напрямку. Проїхавши кількасот метрів, автомобіль зупинився. Нападники одягли на потерпілого кайданки, кинули його у багажник автомобіля та рушили далі. Невідомо, чим закінчилась би ця гангстерська історія, якби в'язень не міг відчинити дверця та багажника із середини. Коли авто зменшило швидкість, потерпілий зумів вибратися з пастки та втекти. Невдовзі зупинивши наряд ДАЄ, він попросив про допомогу. Автомобіль знайшли по вулиці Севастопольській, в місті Рівне, зачиненими дверцятами, але не зачиненими на замок. З ключів від автомобіля знаходиться в замку зажигання, замку запалення. Автомобіль оглянуто нашою службою НДКЦ, перевірено і поставлено на штрафмайданчик міст в Рівненському райвідділі.